Тернопільщина виконала завдання із весняного призову на строкову службу до Збройних сил України. Найкращі показники у 5 районах Тернопільщини. Підволочиський – 125%, Зборівський – 123%, Козівський – 117%, Монастириський – 115% та Чортківський – 114%. Тернопіль та Підгаєцький район виконали показники із призову на 81,8%. Зазначимо, цьогорічний весняний призов тривав з 5 квітня по 30 червня. І продовжується призов на військову службу за контрактом. Зборівський, Підволочиський райони та Бережани виконали поставлені завдання щодо набору військовослужбовців-контрактників більше, ніж на 100%. Також серед лідерів Теребовлянський, Борщівський та Заліщицький райони і Чортків. В обласному військкоматі зазначають, на сьогодні є понад 800 вакантних посад у військовій частині «Польова пошта В1428» у Тернополі.